Доброго здоров'я, численні аудиторії новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І на минулому тижні наш навчальний заклад жив такими подіями. Цей тиждень був щедрим на знакові події для нашого навчального закладу. Так, 4 вересня відбулось урочисте засідання вченої ради Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. В святковій атмосфері рада номінувала професора Кінстонського університету доктора Алана Флауерса званням почесного доктора, доктор honoris causa Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Доктор Алан Флауерс – відомий британський фізик, знавець у галузі ядерної та радіаційної фізики, фізики навколишнього середовища, енергетики, приладобудування та телерадіомовлення. Завдяки дієвій участі доктора Алана Флауерса, яка розпочалась у 2012 році, науковці нашого університету взяли участь у міжнародних проєктах Erasmus+ та British Council. В рамках цих проєктів у 2016-2017 роках працівники Львівського Державного університету безпеки життєдіяльності та члени ради курсантського та студентського самоврядування університету здійснили академічний візит у Кінстонський університет, під час якого проводили навчальні заняття, відвідували лекції тамтешніх викладачів, брали участь у наукових семінарах, а також вивчали досвід управління та специфіку організації роботи студентського самоврядування. Ця подія є знаковою для всього навчального закладу та вченої ради, зокрема, адже сьогодні ми урочисто відзначили вручення диплома доктор honoris causa нашого університету доктору Алану Флауерсу. Науково-педагогічний колектив, члени вченої ради пишаються можливістю співпраці з таким видатним науковцем та Кінстонським університетом загалом. Роман Вікторович, яке значення має для навчального закладу захід, що щойно відбувся? По-перше, це надзвичайно урочиста подія в житті нашого університету і нашої вченої ради. Адже ми сьогодні урочисто святкували вручення диплому доктор honoris causa нашого університету. Це найвища нагорода, яку може дати наша вчена рада професорам, які не ходять до її складу. Доктор Алан Флауерс – це надзвичайно відомий британський професор, який зробив дуже багато для нашого університету, а саме в кооперації нашого університету – Європейський освітній простір. Це людина, яка керувала кількома проектами, координувала дії для того, щоб наші викладачі, наші професори змогли здійснити наукові поїздки в закордонні університети, зокрема в Кінстонський університет. Так само наш університет відвідали гості з Великої Британії. Ця співпраця відкриває великі перспективи для розвитку нашого університету. І тому сьогоднішня номінація доктора Алана Флауерса – це є визнання його заслуг перед нашим університетом. Дякую. День українського кіно відзначається щорічно у другу суботу вересня. Перша українська кінозйомка відбулася у 1896 році. У 1930 році в Україні з'являється перший звуковий фільм – документальна стрічка «Симфонія Донбасу». У пам'яті назавжди залишаться імена Олександра Довженка, Марка Донського, Сергія Параджанова, Леоніда Бикова, Леоніда Осики, Івана Миколайчука та багатьох інших талановитих творчих послідовників. Цього року День українського кіно припадає на 9 вересня. В результаті багаторічної співпраці між Головною школою Державної пожежної служби у Варшаві та Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності 7 вересня було підписано двосторонню угоду про отримання подвійних дипломів. 7 вересня 2017 року до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з робочим візитом прибула делегація з Польщі у складі ректора-коменданта Головної школи Державної пожежної служби міста Варшави Павла Кепка, професора кафедри інженерної безпеки Головної школи Державної пожежної служби Варшави Єжа Воляніна та викладача кафедри інженерної безпеки Войцеха Яроша.
Угода є знаковою для нашого навчального закладу, адже завдяки подвійним дипломам курсанти та студенти після закінчення магістратури отримують два дипломи – українського взірця та європейського. Це відкриє перед ними двері для повноцінної інтеграції випускників нашого університету в європейський простір. Європейський шлях знань, освіти і працевлаштування віднині стане ще більш привабливим та доступним для майбутніх спеціалістів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також в рамках проєкту «Польська помоч» підписано чотиристоронню угоду між головною школою Державної пожежної служби у Варшаві, Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності, головним управлінням ДСНС України у Львівській області та Львівською обласною організацією добровільних пожежних дружин про реалізацію проєкту «Підтримка системи навчання добровільної пожежної охорони», а також підвищення кваліфікації державних рятувальників Служби України, який розрахований на 2 роки. За умовами проєкту заплановано будівництво сучасної тренувальної бази теплодемокамерного контейнерного типу, яке буде зреалізоване у жовтні-листопаді цього року і буде приурочене до 70-річчя Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Згодом представники всіх сторін угоди матимуть змогу відпрацювати теоретичні навики на практичних заняттях, де будуть відтворені умови максимально наближені до реальних пожеж у закритих приміщеннях. Пане Павел Кепка, скажіть, будь ласка, яке значення має угода про подвійний диплом для головної школи Державної пожежної служби у Варшаві? Пані ректорше, прошу відповідати, яке значення має дійшейше підписання тієї умови для польської сторони, для школи Главної в Варшаві? Це перший раз в історії. Це історичний момент, що наш навчальний заклад, головна школа пожежної служби, підписала угоду, на основі якої буде співпраця і буде обмін студентів на другому рівні, тобто на магістерських студіях. В історії нашого навчального закладу ніколи не було такої домовленості. Тому це, направду, велике досягнення, я вважаю, для обох навчальних закладів. Дякую. До Дня фізичної культури та спорту 9 вересня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулось урочисте відкриття спартакіади 2017-2018 року. Наші кореспонденти побували на цьому святі спорту, взяли інтерв'ю у ведучих спортсменів нашого навчального закладу та готові поділитися з нами, яка ж атмосфера панувала на навчально-тренувальному комплексі. Ми зараз знаходимося на спартакіаді Львівського державного університету безпеки життєдіяльності 2017-2018 року. Скажіть, будь ласка, яке значення має цей захід для нашого навчального закладу? Дякую. Ну, дані змагання загальної фізичної підготовки мають неабияке значення велике для нашого навчального закладу, для підрозділів ДСНС України, оскільки це змагання загальної фізичної підготовки, де гартується сила духу, морально-вольові якості. І визначається високий рівень фізичної підготовленості, оскільки змагання проходять з таких видів загальнофізичної підготовки. Це підтягування на перекладині, біг 100 метрів, 1000 метрів. Тому дані змагання є головними, вони відображають фізичний рівень розвитку особистості наших курсантів та студентів. Які секції популяризуються на нашій кафедрі? Отже, на кафедрі спеціальної рятувальної підготовки та фізичного виховання популяризується понад 20 видів спорту. А це саме боротьба з самбо, легкоатлетичний крос, загальна фізична підготовка, пожежно-прикладний спорт, поліатлон та багато інших. Основну увагу ми приділяємо видам спорту, які є в програмі спартакіади Міністерства внутрішніх справ та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наші спортсмени показують високі результати не тільки на українському рівні, та міжнародному рівні. Зокрема, це такі як Тхорук Роман, це такі як Борсук Віталій, такі як Баран Юрій Степанович і багато-багато інших. Тому всі бажаючі, які мають бажання займатися спортом, мають сприятливі умови для розвитку свого власного та й розвитку спорту в університеті в цілому. За підсумками спартакіади ДСНС України, наш навчальний заклад у 2016 році посів перше загальне командне місце. І це є віддзеркаленням високого рівня фізичної підготовки нашого підрозділу.
мною знаходиться минулорічний рекордсмен нашого навчального закладу, який підтягнувся аж 38 разів. Отож, Колю, скажи, будь ласка, що ти робив для того, щоб досягнути таких результатів? Перш за все, це наполегливі тренування в нашому атлет-залі під керівництвом керівника секції Парана Юрія Степановича. Ну і, звичайно, досягати вершин у тому чи іншому виді спорту. Дякую. Рекордсменкою нашого навчального закладу серед жінок є Войтович Валерія, яка цьогоріч виконала кандидата майстри спорту з поліатлону. Отож, Лєро, скажи, будь ласка, чи було важко поєднувати навчання, службу і спорт? Безпосередньо важко поєднувати службу, навчання та спорт, але у нашому закладі це можливо. Тому що хлопці і дівчата в нас займаються на рівні у різних секціях, які є в нашому університеті. Перший навчальний тиждень позаду. Попереду нас чекає приїзд Святішого Патріарха Київського та всієї Руси України Філарета. День святкування нашого з вами професійного свята – Дня рятувальника. Тому вчіть, навчайтеся. Та нехай ваші новини завжди будуть тільки добрими. До нових зустрічей!